Відзнаку президента України орден «За мужність» посмертно вручили матері загиблого бійця Ігоря Новака з Оріховця під Волчиського району. Згадати про героя прийшли сьогодні односельці. Та що можу сказати, що хлопчина був спокійний, цей файно побожний, ходив до церкви. Що кому було треба, то він допомагав, він дуже добрий був хлопчина. Ще ніколи не сказав, щоб так перейти на все слава Ісусу Христу, слава, такий, який помогче. А Маріні Водноро, бідна, негодна, воду бере, і він пішов, взяв воду і заніс, з'їхав школу дому. Такий був дуже, дуже був добра дитина. Неодноразово йшов біля мого будинку, і хоча я не була його вчителем, але він ніколи не перейшов, щоб не поздоровкатися, щоб не привітатися, щоб не запитати, як ваші справи, як ваше здоров'я. Дуже хороший хлопець був, дуже гарний. І ми гордимося, мама його, вихожанка з нашого села, і ми гордимося, що в нашому селі така трагедія, бо в першу чергу це трагедія для цілого села, але й велика гордість. Гордість за те, що ми маємо, мали, вірніше, такого сина України, який віддав своє життя за нас всіх, за наш мир, за наш спокій. Таким Ігоря запам'ятали односельці. У рідному селі планують створити куточок Ігоря Новака. Земляком пишатимуться нащадки, вірять жителі Оріховця. Це він самий перший прийшов до мене в сільську раду і сказав: «Мирослав Михайлович, така біда, давайте я візьму, поїдьте зі мною в воєнкомат, я візьму повістку і піду захищати батьківщину». І він самий перший з села пішов. Так, і загинув він смертю хоробрих, тому що я по телефону зв'язався з командиром роти, з бійцями, він загинув геройською смертю, він своїм тілом прикрив товаришів. Ігор Новак був мобілізований до війська у серпні минулоріч. Вишкіл проходив на Яврівському полігоні. Загинув боєць у районі Дебальцевого від кулі снайпера. Похований у березні у рідному селі біля могили січових стрільців. Сьогодні тисячі хлопців, героїв, захищають нашу державу. Майже 60 тисяч військовослужбовців Збройних сил України захищають територіальну цілісність нашої держави на сході України. Вони живуть в різних умовах, в бліндажах, в наметах, але я не чув жодного героя, котрий шкодував за те, що він це зробив. Всі допомоги, які передбачаються нормативними актами уряду, указами президента та загиблих сім'ям надаються. А також учасникам АТО ми виділяємо матеріальну допомогу. Щодо спрощеної системи, ми зверталися, щоб це якось прискорити процес. Дійсно, є багато нарікань, що воно затримується, і ці посвідчення учасника АТО, вони трошки запізнені. Ну, в цьому напрямку працюємо. Я думаю, що воно це питання на рівні уряду в скорому порядку воно вирішиться. На жаль, 31-річний Ігор Новак не встиг створити власну сім'ю. За ним тужитимуть мати, які сьогодні вручили відзнаку для сина – орден за мужність посмертно. Двоє братів і бабуся, яка його виховувала. За ним сумуватимуть ті, які його знали, і ним пишатимуться українці.